так виглядають звільнені села після російських обстрілів. І ми зараз їдемо до мінометників, щоб вони розказали, як саме йшли бої за звільнення цієї території. Дорога поміж обвугленим залізячим – усе це колись було російською технікою. Обладнання вогневої позиції займає лічені хвилини. Ми виїхали з хлопцями на позиції у напрямку урожайного і готові відкривати вогонь, але тільки якщо надійде ціль. Бійці розповідають про насичений подіями тиждень. БМП, евакуація, автомобілі, буханки, ну таке, там уазики попалили. Їх не то ми можемо такого. Горіло гарно. Хорошо. Воно горить, вони світяться, бігають. Аж бігали гарячі. Буквально 3-4 дня розрахунок минометовий за урожайним. Ну, лісопосадки нету. Більше вони сюди не совуються. Із лісопосадок окупантів викурювали, наче тарганів, розповідають воїни. Спочатку заходимо ми, от, як говориться, робимо плацдарм. Потім заходить піхота і вже дочищає. Так поступово ми йдемо вперед і тільки вперед. Наші захисники кажуть, звільнення урожайного – результат злагодженої роботи багатьох підрозділів. Піхота без нас нічого не зробить, і ми без нашої далекобійної артилерії теж нічого не зробимо. Зовсім нещодавно тут був командний пункт росіян, однак це село вже звільнене. Загарбники лишили по собі купу сміття і красномовні автографи на стінах. Деякі втікачі сховалися у посадках поблизу. Їх там щось тараканило. Посадки хорошо, коли осінь, коли листя немає, ну і нас видно. Вони понакопують дірочок, наче мурахи. Хлопці з піхоти розповідали, наче все зачистили, все виходимо, 20 метрів відійшли, а вони виповзають звідки лязь. Утім, ця тактика не врятує окупантів. Наші бійці збираються йти далі, метр за метром звільняючи українську землю. Тікають, красиво тікають. Там тікали, здесь тікають. Я ніколи не служив, я шеф-кухар. І мені все одно, хто на тому боці. Головне, аби швидко бігли. Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава! З вірою у Збройні Сили України Ніна Коломієць, Анастасія Бобовнікова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».